Україна є країною походження, транзиту та дедалі частіше призначення торгівлі людьми. За оцінками Міжнародної організації з міграції, за 21 рік незалежності держави понад 120 тисяч українських чоловіків, жінок і дітей постраждали від сучасного рабства. Втім, 70% жителів України сьогодні вважають, що вони особисто ніколи не потраплять до тенет-експлуататорів. Аби привернути увагу громадськості до проблеми та відзначити професіоналізм, відданість і відвагу тих, хто особисто бореться із сучасним рабством, представництво Міжнародної організації з міграції в Україні вже вшосте провело урочисту церемонію нагородження за особливі заслуги у протидії торгівлі людьми. Вечір був приурочений до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. Нагороди вручали високоповажні представники українського уряду та дипломатичного корпусу. Since the year 2000, we have assisted almost 9,000 victims of trafficking, providing free of charge comprehensive medical care to victims of trafficking and start their reintegration process. Українською стороною у 2013 році у головуванні України в ОБСЄ протидія торгівлі людьми визначена одним з пріоритетів. Зневіра, розпач та страх нерідко залишаються єдиними супутниками того, хто пройшов через сучасне рабство. Утім, в Україні працює мережа громадських організацій, які невтомно допомагають постраждалим на шляху до відновлення повноцінного життя. Вінницьке об'єднання «Джерело надії» отримало нагороду за те, що як ніхто інший залучає осіб, які пережили рабство, до волонтерської роботи та реабілітації постраждалих. Колишня постраждала від торгівлі людьми Ірина отримала нагороду за особисту хоробрість і порятунок іншої дівчини від тієї саме долі. Ірина не побоялася захищати юну подругу від рабовласників, а потім віддала їй можливість зробити єдиний телефонний дзвінок. Це допомогло дівчинці врятуватися, а проти торгівців людьми було порушено кримінальну справу. Я просто не хотіла, щоб згубили ще одне життя. Ще одну особистість. За консолідацію зусиль уряду у протидії сучасному рабству було нагороджено Департамент гендерної політики та оздоровлення дітей Міністерства соціальної політики України. Саме його співробітники очолювали копітку роботу з розробки закону України про протидію торгівлі людьми, ухваленого у вересні 2011 року. А також готували підзаконні акти, які забезпечили створення цілісної державної системи надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. Мужніх міліціонерів із Волині нагородили за розслідування кримінальної справи і порятунок робітників, яких змушували сортувати сміття. Серед постраждалих у цій справі були навіть 5-річні діти. Оскільки на сміттєзвалищі виникла пожежа, правоохоронці не тільки врятували заробітчан, але й здавали кров для лікування їх від опіків. Хочу подякувати від всього серця працівникам Міжнародної організації МОМ за взаємодію, за співпрацю, за допомогу у боротьбі з таким ганебним явищем, як торгівля людьми. Шоста церемонія нагородження за особливі заслуги протидії торгівлі людьми відбулася за щедрої підтримки американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Організації заходу також посприяли Міністерство закордонних справ Норвегії та Швейцарське агентство із розвитку та співпраці. У фойє працювала виставка-ярмарок продукції, виготовленої колишніми постраждалими від сучасного рабства. Мікропідприємства, які сьогодні дають цим людям змогу самостійно керувати своїм життям, допомогла заснувати Міжнародна організація з міграції. Вони призвані створювати рай, але призвані побідити ад. І огромне спасибо вам за це.